Восьма на годинку в ефірі Поділля Центр. Випуску новин у студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Сквер імені Степана Бандери почали облаштовувати у Хмельницькому. За словами начальника відділу з благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Тетяни Цип, проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт пішохідної зони та облаштування скверу на перетині вулиць Зарічанської та Бандери розробили торік. Вартість проекту – 7 мільйонів 200 тисяч гривень. Обидві фірми – розробника та підрядника з Тернополя. Облаштована ділянка бруківкою, висаджені певні дерева, проведене зовнішнє освітлення, зроблена екопарковка і, в принципі, виділена ділянка, де буде така зона відпочинку з лавами, з постаментом для майбутнього пам'ятника. За словами Тетяни Цип, сам пам'ятник у вартість робіт не входить. Завершити облаштування та ввести об'єкт в експлуатацію планують до кінця цього року. Проєктантами передбачено вже розташування на таких ділянках достатня кількість смітників, яких передбачені для роздільного збору сміття. Вони йдуть, скажімо так, згруповані 4, вони, можливо, можуть навіть і виготовлятися зразу монолітними. І одразу ж передбачені для пластику, для паперу, для скла і для харчових відходів. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому виявили 4 водіїв, котрі керували авто в стані алкогольного сп'яніння, та зафіксували одну дорожню транспортну пригоду без травмованих. На службу 102 надійшло 42 виклики. За словами Романа Мартинюка, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 31 випадку порушень правил дорожнього руху. Виставку портретів планують влаштувати 2 подільські художники – Олексій Нагорний та Олександр Тихончук. Як хлопці готують матеріали та над чим зараз працюють, бачила Тетяна Ворожцова. На мольбертах 2 портрети. Це роботи Олексія Нагорного. Він малює з дитинства. Каже, захоплення дитячими розмальовками у дорослому житті переросло у професію. У портреті, на його думку, найважче передати емоції. Складніше всього передати погляд. Напевне, тому що зробити схожі черти лиця – це не так складно, а от передати погляд і живність в очах – це майже найскладніше. Пригадую, коли навчався в училищі, більше захоплювався графікою. Я портрети робив, тварин малював, навіть пейзажі іноді малював карандашом. Також ми робили на образотворчому мистецтві різні вироби. Потім перейшов на олію, почав писати пейзажі, портрети. Найважливішим вважає правильне освітлення. Каже, інакше можна людину зобразити некоректно і не схоже. Щоб не було лице засвітлене прямо спереду, треба обов'язково тільки з одної сторони світло, щоб було, щоб виділити світлу частину лиця від темної. Так виділяються окремі риси лиця кожної людини. Самі основні риси лиця я стараюсь зробити за 5-10 хвилин на окремому листі, карандашом, олівцем. І ми можемо в короткі строки за годину чи дві навіть в кольорі передати хороший портрет. Друг Олексія, з яким вони разом навчались в художньому училищі, Олександр Тихончук, у більшості пише портрети. Є серед його робіт подільські митці, а є актори-спортсмени. Хлопець займається бодібілдингом. За характером не говіркий. На питання, чому зображає саме зірок, таких як, наприклад, Шварценеггер, відповів. Ну, так як я займаюся цим спортом, то мені цікава така тематика – малювати бодібілдерів і різних акторів. Бо люди їх знають і знають, чи є похожі вони. Олександру до вподоби яскраві кольори. Він малює як зі світлин, так і з натури. Завжди малював однокласників з натури, зарисовки різні, там поетів, Шевченка, Лесю Українку. Ходив на гурток, ми там аплікації різні займалися і потім прийшов ще до одного вчителя, звати Олександр Борисович, то в нього вже почав підніматися на рівні вище. Малювали натюрморти, пейзажі, стіну розмальовували в школі. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:30. Побачимось!